You should have the three-year church planting approach. Добре, брати, у вас має бути цей матеріал підхід до організації церкви за 3 роки. Some of these things you are doing. Дещо з цього ви вже робите. If you do them, like for instance, you see there right away year one. Do you see year one? Ви бачите рік один? You find year one on the page? Знайшли? Рік один. Якщо ви це робите, то до першого, біля першого року поставте плюсик. Угу. Перший рік. I can't get a thing. He will tell me later what to do. No. Ні, потім не получиться, тут треба робити. Ось, дивіться, перший рік. Ось. Так, так. Окей. Not only there, but in the other places too. Не тільки там, але й в інших місцях. If you are already doing that, якщо якийсь із цих пунктів ви вже виконуєте, ставте біля нього плюсик. Ви що-небудь робите для Ісуса? Щось для Ісуса робите? Благовістям займаєтеся? Говорите з мужиками? Біблії, групи по вивченню Біблії є ж? Немає. Що б ви ні робили, із того, що ви робите, ставите плюсик. Кому ще треба додатково пояснити? Всі розуміють? Якщо ви поїдете додому, і у вас жодного плюсика немає в цих паперах, ви марно потратили свій час, будучи тут. Якщо не ставити плюсиків, можна зразу йти на вулицю. У нас тут є підхід до заснування нової церкви за 3 роки. Четвертий рік ми сюди додаємо вже як результат, як плюс. Перший рік – це діяльність материнської церкви. Можливо, хтось із людей ОХЖ проходить. Може, хтось навчається в біблійному коледжі, благовісті вивчають. Організацію церкви, можливо. Це ті люди, які будуть приходити, допомагати вам, будуть в вашій команді. Якщо у вас є такі люди, то треба поставити плюсик. Тут сказано, проводять домашні групи «Нове життя». Якщо ви проводите заняття по вивченню Біблії, ставте плюсик. Хто з вас знає такий курс, таку програму Емаус? Знаєте? Емаус. Це курс по переписці. Про Емаус толком ніхто нічого, Віра, не знає. Здається, Анатолій сказав, що вони будуть вивчати Євангелію від Марка. Це теж плюс. Наступного літа, а це що у нас? Уже за 2 тижні буде. Ось те, що ми тут говоримо. Рік перший. Це ви робите у грудні, січні, лютому, березні. Так, хто ж питав? Льоша питав. Це вас хрестили недавно, да? Угу. Тут сказано, наступним літом новонавернених хрестять. Вас в вашому селі хрестили? Чи десь в іншому? In Макарово. Okay, yeah, but that, I don't know. Ну, мені це нічого не каже. Це ваше село чи інше? Another. Okay, that's good, добре.
Добре, але взагалі краще людей хрестити саме в їхніх селах. Я бачу, у мене тут футболки є. У Лени, мабуть, дві тільки залишилося. Тільки дві і все? Well, тут дві. Okay. Two. So, there was only one, but Ivanka found another one. Okay, so if you want one, якщо хочете футболку, беріть швиденько. If you want an extra big size, якщо треба великий розмір, tomorrow we have two BU, завтра можна буде придбати дві таких, що вже були в використанні. Його і мою. За пів ціни! Другий рік. Pretty much we had year one. Two, three and four, that's what we plan. We don't know what's going to happen. Дякую, правильно. Віталій розуміє все. Мозок працює разом із серцем. Він любить Ісуса своїм серцем. А мозок вільний робити те, що від нього хоче Ісус. Так має бути. Зараз ми закінчуємо перший рік. Як Віталій вже сказав, дякую. Дякую, до речі. Починається другий рік. З материнської церкви буде їздити брат-організатор нової церкви, який буде брати на себе відповідальність. Він бере на себе повну відповідальність. Ми будемо організовувати церкву в цьому селі. Я знайду людей, які будуть мені допомагати. Я буду їздити туди у неділю, щоб проводити там богослужіння. У нас будуть заняття по вивченню Біблії і таке інше. Перше, що він робить? Із своїми новонаверненими. В неділю вони починають богослужіння. Тут не сказано, що він проводить богослужіння для баптистських новонавернених. Всі, хто приймає хрещення, мають щось робити. У Андрія є система, коли в неділю на служіння кожен читає два вірші із Біблії. Це фантастично. Кожен. Ти входиш в двері? Будеш читати два вірші. Далі сказано, що йому допомагає особлива команда гостей, яка бере участь у прославленні. Це не для занять по вивченню Біблії. Це не для благовістя на вулиці. Це декілька людей, які допомагають йому проводити богослужіння. Коли ви починаєте нову церкву, ви вже люди старі. Я думаю, я теж вже старий. Але я сподіваюся, що церкву ви будете засновувати для молодих людей. Я раніше вже говорив, що вже 4 місяці досліджую це питання. Різниця між старими і молодими – це до 30 або за 30. Всі люди, які народилися за часів комунізму, у них розум блокований. А люди, які народилися після комунізму, вони думають абсолютно інакше. Я декілька матеріалів написав з цього приводу.
за часів комунізму тобі і хату не дозволили б пофарбувати. Якщо на вулиці ніхто будинка не фарбує, а ти свій пофарбував, тоді на тебе злі всі сусіди. Я ж це пережив. Я багато часу провів на Далекому Сході, в Сибіру. Я сюди приїхав у 1982 році. That's what I was born. That's why. I maybe was here before you were. Може, я тут опинився ще до того, як ти опинився тут. I know what it was. Я знаю, як воно було. Я це пережив. So there is something in the brain. I just cannot understand. There is something in the brain. В голові, от в мозку є щось таке. Що до того, як я зможу почати думати про щось нове, мені в голову обов'язково приходить минуле. І тоді мені доводиться вибирати, що в минулому було гарного, і це можна залишити, а що погане, його треба поміняти. І от у молодих людей цієї проблеми немає. Доведено, що дуже складно це зробити. У нас в церквах стільки гризні було із-за цього. Суперечки через пісні, які співаються. Суперечки через хрещення. Тебе не рукоположили? Ти не можеш хрестити. Треба, щоб рукоположений був. Де таке в Біблії? Ніде немає. Бачите, у молодих людей в них немає проблем оцих з минулим. Вони думають абсолютно інакше. Все почалося десь у 2015 році. У 2015-му з'явилися ці смартфони. Молоді люди повністю помінялися. Бачите, ми звикли користуватися вухами. А вони ні. Вони картинками користуються. На нашій зустрічі був один брат. У нього сорочка така, як у вас була. В окулярах. Тримає ручку. Гарне таке чорне волосся у нього. Я цілу хвилину говорю. Що я сказав? Нічого. Взяв, сфотографував, і все ясно, який брат був. Тобто це міняє і нашу проповідь, це міняє все. Дякую, що спитали. Студенти ОГЖ, студенти з коледжів, ті, хто продовжують групи «Нове життя». Новонавернені, які проходять підготовку по курсу ОГЖ. Далі, останній рядочок, це рік-два ми дивимося. Можливо, ви таке робили, можливо, ні. Може поставити плюсик, може ні. Створити окремі групи. Групи для віруючих. І групи для невіруючих. Собака і кішка з однієї миски не їдять. І не їдять одне й те саме. Рік третій. Організатор нової церкви або новий пастор переїжджає, починає жити в цьому селі.
Це абсолютно новий крок. Він живе там. Але й досі приймає команди волонтерів, чи то з біблійного інституту, чи з материнської церкви. Наступний рядочок. Місцеві новонавернені навчаються брати участь в різних служіннях. Новонавернені можуть свідчити. Можливо, вірш прочитають. Можливо, особливо пісню заспівають. Благовістям можуть займатися. Наступне. Материнська церква запроваджує матеріальну фінансову підтримку. Тобто тепер у третій рік уже є працівник, звільнений працівник, можливо, якусь роботу він паралельно виконує, але решту материнська церква запроваджує підтримку. І щомісяця приїжджають молодіжні команди. Щось особливе роблять. Це ми пояснимо за хвилинку. Ви побачили кроки. Перший рік, ми його закінчили. Тепер ми переходимо до другого року, потім буде третій рік. Або ви, або хтось інший має там поселитися. І четвертий рік. Ви побачите результати. Якщо ви засновуєте нову церкву, то кожного місяця хтось має народжуватися згори. Якщо людина кожного місяця не народжується, то ви не засновуєте нову церкву. Так просто. Ну, звичайно, кожного місяця такого не вийде робити. Можливо, 3 місяці нікого не буде, а потім разом 5 людей буде. Але якщо немає 12 людей першого року, ти церкву не організовуєш. Є 12 людей. І якщо ви не за рік, за два не додали ще 12 людей, у вас немає церкви, яка б зростала. І третій рік, коли вже буде місцевий пастор, наприкінці цього року має бути 36 людей у цій церкві. Нам не хочеться робити те, що робили раніше. Ви ще не дуже старий, але вже постарше віком. І ви знаєте, що у нас були церкви, яким вже по 25 років. А там 8 людей. Ми називаємо це церковна група. Вони і не помирають. Печалька, так? Ніяк не помруть. І не ростуть. Теж печалька. Знаєте, чому так? А тому, що ніхто туди не переїхав і не жив в цьому селі, в цій церкві. Без цього церква ніколи не виросте. Ось чому на третій рік хтось має туди переїхати. І вам не захочеться, щоб було 8 людей. Вам захочеться, щоб в церкві було кожного року 12 нових людей. Якщо це не подобається, попросіть у Віри номер телефона Павла Івановича Трошина. За 10 років більше 300 людей. Що це таке? Одна людина кожного місяця. За 10 років 300 людей. Так, четвертий рік. Все служіння звершується новим пастором і місцевими новонаверненими. Більше ніяка команда з материнської церкви не їздить.
місцеві новонавернені проводять нові групи. Місцеві новонавернені беруть на себе все служіння. Місцевий пастор починає готувати команду місцевих керівників церкви. Ми це і в посланні до Ефесян, до Римлян, до Галатів бачимо в усіх матеріалах. Місцеві новонавернені починають брати на себе відповідальність за матеріальне та фінансове забезпечення. Ми говорили, що на третій рік у вас має бути 36 людей. Якщо 36 є, і ці 36 несуть десятину, там по 200 гривень, це вже 7200. Якщо зарплати більше, гроші більше. Або ж пастор може працювати там на півставки. Але місцеві люди звершуються. Тут сказано, останній рік матеріальної та фінансової підтримки пастора з боку материнської церкви. Зараз ми розглянемо пункт В. Команди, які підтримують цей трьохрічний період. Що вони роблять? Перший рік – це чисто благовістя і організація нової церкви. Те, про що ми говорили у вересні, жовтні, листопаді, грудні, весь рік. Був ковід. У когось із вас не було такого успіху, як у інших людей. Але, по суті, ми сподівалися, що до нового року мінімум одна людина у вас народиться згори. Якщо такого не сталося, я думаю, щось не так у ваших стосунках з Ісусом Христом. Тому що Бог не хоче, щоб хтось загинув. Що ми пропонуємо? Дивіться, другий рядочок. Кожного тижня в один вечір одночасно проводяться 5 різних груп по вивченню Біблії. Можна почати це в січні, у вівторок, ввечері. Від материнської церкви, скажімо, яка в іншому селі, в іншому населеному пункті, 5 чоловік сідають у машину. Отак просто. Їдете в село. Там ви вже 4 місяці говорили з чоловіками на вулиці. І коли ви приїхали в село, брат виходить на одній з вулиць, починає заняття з людьми там, брат там в якусь квартиру на іншій вулиці приходить. Проходить 2.5 години. Всі сідаєте в машину, їдете додому. Простіше не буває. Восени – благовістя на вулиці. Взимку – декілька груп по вивченню Біблії. Різні люди, один вечір на тиждень. Кожен має виділити десятину свого часу. 4 години. Ось для чого нам необхідний цей щотижневий план. Ви сідаєте в машину, ви їдете, ви це робите, ви здійснюєте це. Дивіться далі, пункт 2. Група прославлення. Це вже 2-3 роки. Це відбувається по неділям. Не одні й ті самі люди. Всім же ж працювати треба. Сім'ї є. Хвороби є. Корову треба доїти чи козу.
якщо вони кожного тижня 4 години дають свого часу, це вже все. Тоді іншу команду берете, яка може 4 години виділити в неділю. Вранці у вас немає богослужіння, бо тоді люди хочуть у православну церкву сходити. Хай воно буде. Не сперечайтеся, не гризіться. Зробіть цю зустріч після обіду. Люди прийдуть до вас у церкву. Можна почати об 11 ранку. Тут ми пропонуємо 6 чоловік. А, має бути організатор. Це інша людина. Не та, що проповідує, не та, що пісні веде. Ми з групою приїхали в одну будівлю. Двері зачинено. Стукали, стукали, нічого. Або сторож додому пішов, або він загрузився і десь у підвалі відпочиває. Що робити? Але ж є організатор. Окей, брати, немає ніяких проблем. Хвилинку. За 5 хвилин про все подбаю. Стоїмо перед дверима. Проходить 5 хвилин. Сергій відчиняє двері, виходить зсередини. Як він туди потрапив, я не знаю. Думаю, або через вікно у туалеті, або ще якось. Забрався, відчинив двері. Отака людина треба. Б. Треба гарячий проповідник. Має проповідувати коротко, але з величезними емоціями, які киплять, і з картинками. Проповідувати до молодих людей. Знаєте, старі люди, які ніколи в церкві не були, вони ж не знають, яка має бути церква. І їм подобається, коли ти проповідуєш до молодих. О, це було цікаво. Наступного тижня я повернуся. Про це іншого разу поговоримо. Треба вчитель. Людина, яка обдарована для того, щоб проводити подальшу роботу з окремими людьми. Він просто весь час перебуває поруч. З тим поговорив, з тим поговорив. Ти знаєш, а вона вже тричі розлучена. Ти знаєш, а той чоловік, у нього рак. Він всі ці детальки з'ясовує. Він молиться з ними, він персонально служить цим людям. Далі, треба людина, яка буде працювати з дітьми. Майже завжди, на початку є діти. Треба лідер, який буде працювати з жінками. Я не знаю, не хочеться на жінку дивитися, але ж. Багато жінок у цьому світі, скоріше за все, бачили більш ніж одного чоловіка. Отже, нам, як віруючим, треба бути дуже обережними. Ти, брат, прекрасний, чудовий. Кожна п'яна жінка хотіла б мати прекрасного чоловіка, такого, як ти. Намек зрозумів? Отут треба бути обережними. Не тому, що ти щось не так зробиш. Про що ви там говорили?
Ти про нього говорив, про ту жінку, да? Зрозуміли, про що я говорю? Не те, що ти щось не так зробив. Це те, що інші люди будуть формувати плітки. Рувім, дякую. Прекрасна ілюстрація. Треба й музикант? Третє. Роки третій, четвертий. Вам треба групи молодих людей, які будуть на ротації. Багато наших молодих людей хочуть щось робити. Андрій думає, що футбол – це найкраще. I didn't say that. Хай Бог благословить. Це було добре. Є багато інших речей. Не знаю, хтось із вас зателефонував Вірі. У брата група молодих людей. І мер цього села зателефонував йому і каже: слухай, у нас стільки сміття тут лежить. Може, ви змогли б з молодими людьми поприбирати? Мер населеного пункту попросив їх. Хто з вас це робив? А, Андрій, і Серафім, і Анатолій. Я так і не зрозумів, хто це був. Оце, що було важливим. Їх попросили. Коли почався рух? Рух – це коли люди приходять до тебе. Багато молитви треба для цього. Без цього діла не буде. Молоді люди раз на місяць приходять у п'ятницю, ввечері, після занять. П'ятницю, ввечері вони співають для молодих людей. В суботу прибирають вранці. Потім, можливо, в ігри з дітьми пограли, там футбол, інші ігри. А в неділю вранці там в церкві тільки 12 людей зібралося. 12 людей. 11 вже за 80. Я знаю, яким благовістям ви займалися. Треба це міняти. Треба займатися благовістям із тима, кому до 25. Там майбутнє вашої церкви. Пройде 5 років, їм, скажімо, по 17, пройшло 5 років, а вони вже одружилися, в них вже лялька є. Ось вам нова церква. Старі люди, такі як я, пройде 5 років, оце те, що ми будемо робити через 5 років. Раз на місяць. Ви займаєтеся благовістям. Ви починаєте нову церкву. Раз на місяць можна взяти людей з його церкви, молодих людей. Другого місяця молодих людей смикнути з його церкви. Другого місяця з його церкви. Тобто, щоб у вас молоді люди помагали вам один раз поспівати, в ігри пограти. Молоді люди необхідні в цьому селі, в цьому населеному пункті. В неділю, вранці, треба молоді люди. Потім четверте. Додаткова команда. Це вже чоловіча команда, щоб приїхали і працювали з чоловіками. З чоловіками, які захочуть посидіти з новонаверненими разом, попрацювати з ними, взяти відповідальність за них, шашличок посмажити,
у табір їх повезти, на виїзд на якийсь. У Анатолія буде виїзд з 5 по 7 липня, так? Він вже 16 років це робить. Той рік було скільки? 61 чоловік, так? Знаєте, що саме веселе? Рибу ловити. Там риба більше за Рувіма. Я там тримав рибину отак. Величезна була. Буквально. Ми її тоді приготували. Отам зрілі віруючі мають приїхати до вас. Якщо не робити оцього, нічого не вийде, правда? Треба це робити. І ось запропонований розклад. Як це працює? І що робити? Все базується на тому, що люди виділять 4 години свого часу, як десятину свого часу, щоб допомогти вам заснувати церкву. І цим людям треба знати. На диво, в них є час. Раніше часу ніколи не було. У них в голові вони були зайняті 27 частин кожного тижня. Вони не знали, що існує тільки 21. Вони не знали, що з цієї 21 частини Бог виділив їм зайвого часу 11 частин. На цьому семінарі ми не говоримо за благовістя на вулиці. Якщо робите це, алелуя. Якщо ні, мені вас шкода. На цьому семінарі ми говоримо ось про що. Центр надії. Я думаю, постерів у нас залишилося один чи два. Про це йдеться мова. Звичайно, якщо захочете оцей банер, можна буде їм скористатися, попросити, щоб Іван зняв його на завтра. У декого з вас досвід великий. Хтось із вас новий. Чи починає в вашій голові трішечки прояснятися? Оце. І оце. І те, що ми зараз робимо. Ви думаєте? Ви думаєте, що ви зможете поїхати додому, перечитати, обдумати і не втратити цей папірець? Не загубити його. Добре, якщо питань немає, ми дякуємо Богові за це. У мене цей матеріал існує вже років 20. Я такий радий, що ви тут. Бог дав нам привілею. Здається, віра вже була з нами. Бог дав привілею розпочати саму першу нову церкву в Україні. Анатолій, який це величезний подарунок. Коли Бог тебе використовує, щоб розпочати першу нову церкву в Україні у 1992 році, люди злилися. Нам не треба нові церкви! В нас вже є церква. Ви що робите? Наступного року скільки? 3 нових церкви з'явилося? Мабуть, так.
Це чи у Львові, чи в Закарпатті було. І за 10 років з'явилося 1800 нових церков. Ви хочете, щоб Бог знову це зробив? Поговоріть про це за обідом. Щиро дякую. Починаємо 14:10.